Телеканал КРТ представляє в мене є дуже великі застереження, що стосується можливої ефективності Дениса Шмігаля. Інсайдерська інформація була яка: його призначили за остаточним принципом. Що мається на увазі? Перше запропонували посаду в уряді Валерію Хорошковському. Пропонували першого віце-прем'єра, міністра економіки. Потім таку саму посаду пропонували Тігібку. Обидва відмовились, тому що розуміли, що в уряді, який вже в е, народі отримав назву уряд профанів-дебілів, ну, розумні, системні, самодостатні люди не зможуть реалізувати. Ну і їм заборонили набирати свій економічний блок. Після того їм сказали: добре, заходьте до нас прем'єр-міністрами, працюйте, робіть. Ну, обидва підготували два аркуші необхідних умов, на які повинна бути політична воля з їхньої підтримки, що стосується кадрових призначень, що стосується законодавчих ініціатив, що стосується адміністративної реформи і так далі, так далі, та далі на які вони повинні на березі були отримати відповідь позитивну. Вони це не отримали. Оточення президента, яке багато залишилось людей Порошенко, перш за все в економічному облоці, проти яких ми всі голосували, оточення яких цих нових облич, які виникли, е з невідомо з чого, які девальвували саме от, ну, таке твердження, нове обличчя на сьогоднішній день вже виглядає як ображення. Хочеш обрати сказати, ти, ти такий тупий, як нове обличчя, можна сказати, Да? А Шмигаль погодився без команди. Не можна сказати, що людина самодостатня, що людина сильна. Я не маю нічого особистого. Е, як особистість він характеризується від людей на Львівщині, на Івано-Франківщині, треба це відмітити. Він характеризується позитивно, як людина. Але жінок не немає своєї команди. Але є питання, знаєте, є така філософська категорія. Перед тим, щоб я йшов за тобою, ти мені покажи звідки ти прийшов. Покажи свої досягнення, покажи свої принципи, покажи свої здобутки. працював І за Ющенка, і за Януковича, і в... Не, Пан... те, де, то, що працював, робив кар'єру, але де кар'єра? Він пропрацював, давайте об'єктивно. Від бухгалтера до головного бухгалтера Львівського автобусного заводу, який збанкратував і закрився. Після того він попрацював від економіста до начальника управління економіки Львівської облдержадміністрації. Це не суттєва посада, тому що управління економіки не впливає на податкову, на митну службу, на правоохоронців, які борються з нього. Це така номінальна бюрократична посада. Все. Після того попрацював півроку в податковій службі заступником і працює остання посада ДТЕК. На ДТЕК. Він працює ким? Він працює фактично, ДТЕК, то, що він очолював цю Бурштинську ТЕЦ це цех. Це не є як самостійне підприємство, тому що іде ДТЕК. Ну, енерготрикої там є добротвори. Да. я Так, да, да. тобто, це не фактично керівник цеху. Керівник Ну, там Про... дуже багато працюється бюджету на повністю підприємство. Да, є, в Бурштині. Це є, 1800 працівників. Да. Це все, це добре. Але говорити, що в людини є досвід. І ми впевнені, що за його досвідом, що це підтверджується, я е, не задоволений першими діями. Ну, от, Якщо ми оцінюємо перші кроки, за перші кроки завжди все зрозуміло. Перший крок нового прем'єр-міністра. Він каже: він проводить кабмін і два питання, да? орг питання і коронавірус. Ну, Кого стосується питання коронавірусу? Це міністр, міністра охорони здоров'я. Міністра освіти, якщо ми плануємо ну, так, робити карантин в школах, так? міністра, наприклад, ну, керівника Держприкордонслужби, щоб там відсікати і контролювати перетин. Збери робочу нараду тих, кого це стосується, але не відволікай від роботи міністра енергетики, міністра сільського. Тобто, вважаєте, що це може бути знову так само гонито за піаром. Тобто, це е, говорить на те що коронавірус зараз. Топ тема. Дивіться, я не знаю, які в нього були е, стимули, е, щоб провести саме таку нараду, але це неправильна нарада. Він на першій нараді. Він, по перше, мав прийти з програмою, яку ніхто не чув. Так? Да? що він має робити? Друге. Ситуація в державі дуже проблемна, що стосується економіки, що стосується наших мігрантів, що стосується інших питань, він повинен був на першій нараді надати основні реперні точки кожному міністру, що, наприклад, там, міністр енергетики, ми повинні вийти на такі-то тарифи, на такі-то Дякую, Зараз ми продовжуємо. Так,